Мова – це квітка румунської душі, писав відомий румунський поет Міхай Емінеску. Про це добре пам'ятає спільнота в Солотвені, особливо учні ліцею імені цього поета. Тут відзначили День румунської мови у програмі вірші та пісні, які виконували школярі та члени культурної асоціації «Надія». До слова, румунською мовою постійно говорить більше 28 мільйонів людей у всьому світі. Крім того, це офіційна мова Європейського Союзу та одна з п'яти, на яких відправляються церковні богослужіння на Святій Горі Афон. День румунської мови відзначають у всьому світі. Наші можновладці нарешті зрозуміли важливість збереження рідної мови для майже 30 мільйонів, які розмовляють румунською, люблять свої традиції, шанують своїх предків. У Солотвені два роки поспіль це свято проходить під егідою ліцею імені Міхая Емінеску. І це дуже важливо для нас, адже Емінеску вважається батьком румунської мови, так як в Україні Тарас Шевченко. Вони актуальні і нині. Ми розуміємо і стверджуємо, що справді Шевченко домінує в українській культурі, а Емінеску в румунській. Ми бажаємо зближення між нашими культурами, нашими народами, яких сама історія змушує встановити міцні дружні стосунки.